Доброго ранку, студія. Слава Україні. Героям слава. Розкажіть нам, де ви перебуваєте, яка у вас зараз ситуація, якщо ви можете говорити про те, де перебуваєте? Далі перебуваю в стороні Кремінної. Напрямок наш непростий, але потішу вас та глядачів, що станом на сьогодні хаотичні атаки на наші позиції російськими військами успішно відбуваються, ворога знищується, росіяни панікують, враховуючи, що по інших напрямках зараз вже йде відкритий контрнаступ. Так, тобто ми можемо спостерігати в новинах, де які йдуть просування. Ось тому іде паніка, відповідно намагаються зробити хоча б якісь мінімальні успіхи на напрямку Сфатова, на напрямку Кремінної, але цього не вдається. Бійці легіону «Свобода» якісно, традиційно знищують ворога. Хаотичні атаки піхоти, артилерії відбиваємо. Втрати мінімальні. Зрозуміло, що кожен день є бійці поранені, але пропорційно це в рази, а подекуди в десятки разів менше, ніж у ворога. Юрій Бутусов каже, що попри все в росіян далі зберігається перевага і в вогневій потужності, і, звичайно, в авіації. Але те, в чому вони дуже відстають, це бойовий дух. Так, точно. Стосовно боєприпасів і так далі, вогневе ураження вони наносять в тій ж самій силі. Тобто сказати, що російські терористи почали менше обстрілювати наші позиції, ні, це буде неправда. Вони, як місцями деколи вони посилюють обстріли. Як бачимо, вони біснуються і все більше і більше обстрілюють тилові міста, мій рідний Тернопіль та Західну Україну. Оце нещодавно були обстріли. Тобто стосовно боєприпасів, на жаль, в них все нормально. Стосовно якраз духу оцеї ідеї, на відміну від українських збройних сил, в них майже немає. І так, на оцій ідеї, на ідеї нації, ми і тримаємо фронт. Тому що, повірте, якщо є озброєння, якщо є там командування якісне, але немає в бійця ідеї виграти війну, немає в бійця оцієї внутрішнього його поривання захистити свою сім'ю, захистити свою родину, захистити свою землю, то вигравати війну дуже непросто. А через те, що в нас це все є, тому питання перемоги вже якби закрите. Те, що ми виграємо, це однозначно питання лише часу. Ось і щоб зберегти якомога більше життів та не дати можливості бути пораненими нашим бійцям після цієї перемоги. Пане Ігоре, бойового духу у них немає, але в них немає того духу, щоб, наприклад, забратися з поля бою і, не знаю, прийти на Красну площу чи сказати, що набридло вже, нам ця війна не потрібна. Дивіться, в них хуравська ідеологія. Вони, як кажуть, власність царя. Дуже часто в спілкуванні з полоненими є одні й ті самі відповіді, що нас сюди загнали, я не міг відмовитися і так далі. Ось, тобто дуже рідко буває, що в людей є якась своя думка. Через те така ситуація виходить. Це стадо, яке керується тим, що вони власність держави, і ця думка настільки глибоко їм в'їлася в голову, що в них навіть немає якоїсь, як кажуть, ідеї та припущень, що може бути по-іншому. Тобто, якщо цей наш козацький дух, Бандерівщина, вона якби з покоління в покоління передається, ось, то в них повністю психологія інша. Ось, вони раби свого терористичного групування під назвою «Росія», і надіятись на те, що російська армія розвернеться, піде на Червону площу – це все мантра, в яку не варто вірити. Так, можливо, в них будуть якісь внутрішні конфлікти, можливо, вони, як кажуть, перевбивають один одного, але це якби точно не буде якась така якісна зміна, як, наприклад, там навіть Майдан чи інші якісь успішні пікети та мітинги, які переросли потім спільно якісь корисні речі. Від Росії цього ми не дочекаємося. Залужний дав інтерв'ю велике, і там, зокрема, знову казав про те, що
мало навіть забрати просто території, повернути території, які, на які вторглася Росія з 14-го року починаючи. Що навіть це не буде остаточним завершенням війни. Тим не менше, як з вашого напрямку, чи ви бачите той обріг, за яким же є українська перемога, яка вона має бути? Це перемога, вона як перший крок, це звичайно кордони 91-го року. Ми, як бійці Легіону Свободи, завжди твердили, що Московія це наш одвічний ворог, і вона якби має бути знищена і розріблена на незалежні молоді держави. Оце один з самих простіших та успішних рецептів мирного життя для нашої країни та для усього світу, тому що якщо навіть Україна завдяки міжнародній підтримці, завдяки волонтерам, Збройним силам України вийде на кордони 91-го року, а в Росії залишаться ті ж самі люди при владі, якщо Росія залишиться з тим самим потенціалом економічним та збройним, то лише питання часу, коли вони знову нападуть, якщо не на Україну, то й на якогось іншого сусіда. І тут головне, щоб світова спільнота зрозуміла, що потрібно просто ліквідувати цю імперію зла, яку світ не захотів ліквідувати минулого століття. Що ж, ця паніка, яка от наприкінці тижня була, ширилася в російських цих воєнкорів, що, мовляв, там в Бахмуті все дуже зле і так далі. Ну і ми бачимо, що, в принципі, ця головна битва за Бахмут, яка якось була приурочена до 9 травня, вона, ну, росіяни не змогли там отримати цей успіх. Чи справді це означає про те, що намічається якийсь перелом, ініціатива знову втрачена ворогом? Як ви відчуваєте? Експертно вам сказати про Бахмут нічого не зможу, тому що ні разу не брав участі в діях, які відносяться до цього населеного пункту. Але бійці Легіону Свобода там є, присутні. Відповідно, суто інформаційною, що обмінюємося, там все досить непросто. Тобто оці навіть декілька квадратних кілометрів, так, там по різних даних, там від 15 до 20, які вдалося звільнити, це все звільняється з величезними, надзусиллями нашої армії. Тобто не потрібно цим зачаровуватися і розуміти, що кожен метр української землі, кожен будинок в Бахмуті – це поранені, це вбиті наші солдати. Ось. Далі, стосовно їхнього відступу, вони, можливо, є внутрішній конфлікт, так, але це все більше якби театр, і все, що говорять росіяни, потрібно ділити на два, а подекуди і на три. Тому що снарядного голоду там немає. 100% мої друзі, які там воюють, говорять, що обстріли не зменшилися, і вони взагалі на собі не відчувають якихось проблем снарядів. Єдиний оцей бойовий дух, так що вони все менше і менше рвуться в атаку, але обстрілювати, наносити шкоду артилерією, стрілецькою зброєю, різними ракетами, вони не зупиняються і мають цей потенціал по сьогоднішній день. Що ж, дякуємо вам дуже, пане Ігор. Ігор Костюк, боєць Легіону Свободи з напрямку Лиман-Кремінна, включився для нас. І дуже вам дякуємо за те, що знаходите час говорити і розповідати аудиторії, українцям, про те, що відбувається на передовій просто зараз.